У Косівському територіальному центрі соціального обслуговування населення працює 30 соціальних робітників. Вони обслуговують майже 300 підопічних. Зазвичай це допомога вдома, розповідає Дмитро Урбанович. Є люди, які лежачі, і ходять, приходять соціальні робітники, там дає повну допомогу приготуванні їжі. Оту їжу обслуговують цю людину. Соціальні працівники є остання надія для цих людей. І вони надають всю повний комплекс допомоги, який передбачений по інструкцію, яка діє на даний час. В Івано-Франківській області більше половини громадян користуються пільгами, або ж мають певні доплати чи статуси, каже Володимир Коржиньовський. Також багато матеріально незабезпечених сімей. Саме соціальні працівники першими приходять на допомогу цим людям. Навіть взяти приклад для того, що є одинокі люди, які по певних обставинах, які склалися, не мають допомоги від сімей, тому що вони є одинокі. І навіть є останній прихисток, це є, де переходить в стаціонарні відділення, геріатричні пансіонати. В Івано-Франківській області більше 3000 соціальних працівників. Крім того, є багато волонтерів. До них звертаються люди зі своїми проблемами та горем, а вони дають їм віру, впевненість та надію на краще. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».